Відпрацьовуємо аварійні ділянки, в яких найчастіше стається ДТП. Тобто на цих ділянках патрульні поліцейські пристальніше відслідковують ті порушення, які можуть стати причиною допущення дорожньо-транспортних пригод. У нас саме основні причини – це є порушення режиму швидкості, це є недотримання інтервалу дистанції при руху і це є керування транспортним засобом в стані сп'яніння. Ми додатково виводимо підсилення, тобто люди в вихідний час виходять на роботу, на патрулювання і, відповідно, більше задіємо сили, є можливість більше водіїв, більше наша пристальна увага до водіїв і, відповідно, ми більше водіїв зупиняємо, перевіряємо і виявляємо. Місячник безпеки руху по області триватиме із 8 серпня до 12 вересня. Зокрема, патрульна поліція посилено спостерігатиме за місцями концентрації ДТП, яких у нашому місті є 8. Правоохоронці закликають мешканців області не нехтувати правилами дорожнього руху. Кожен водій, який отримав посвідчення водія, він, крім того, що він це посвідчення водія дозволяє йому керувати транспортним засобом, воно також йому на нього накладає певні обов'язки. Дуже доточно дотримуватися правил дорожнього руху, щоб уникнути всякі такі неприємні ситуації, особливо коли на терезах є життя чи здоров'я людей.